Зовні все виглядає похмуро. Вишки з охоронцями, колючі дріт та високі стіни. Але всередині все більше скидається на пансіонат біля лісу. 12 чистих корпусів, які, здається, що несправедливо названі бараками. Це Софіївська виправна колонія номер 45. Сюди ми потрапили на День відкритих дверей. Такій незвичній екскурсії є свої пояснення. Є у нас стратегія розвитку пенітенціарної служби, затверджена Кабінетом міністрів на 2022-2026 роки. В ній передбачений такий захід, як День відкритих дверей для родичів і преси, щоб висвітлити в засобах масової інформації реальний стан, тобто реальний стан, який установив. І також родичам дати можливість поспілкуватись, тому що, по-перше, війна, тяжке в засуджених моральний стан, дати їм, і, по-перше, і надію, і можливість поспілкуватися. Сама колонія середнього рівня безпеки. Тут відбувають покарання люди з повторним терміном та ті, хто вчинив злочин невеликої тяжкості. Статті різні – від крадіжок, продажу наркотиків до замаху на вбивство. Є тут і засуджені за вбивство. Особливістю установи є те, що в ній утримуються люди з інвалідністю. Ми поліпшуємо їх житлові умови, по-перше. Це пандуси, це місця користування туалетними кімнатами, це поручні, пандуси, підйомники. Все це ми намагаємося виконати, щоб людина не відчувала будь-якого, скажімо так, безбар'єрний простір. На свої сили покладається засуджений Олександр. Його дитинство пройшло у дитбудинку, а тому, каже, передачі носити нікому. До того ж, він інвалід по зору. Розповідає, 7 років тому скоїв грабіж. Нині покірно відбуває покарання. Все устраивает. Продукты питания, все хорошо, администрация хорошо относится, дозволяють огородами займатися. Ну, всі слові, які є для інвалідів, для нас. У Сергія Анатолійовича на прізвисько Дід тут тільки одна проблема. 3 роки нету курення в ларьки. Ну, як це так? Цигарок в магазинчику дійсно немає, як і дозволу на продаж тютюнових. Але Дід, який переніс в колонії інсульт, може тільки злитися на себе. За замах на вбивство йому дали 7 років. Є в колонії такі, хто через важку інвалідність не може самостійно доглядати за собою. За ними закріплена людина з числа засуджених, яка допомагає адаптуватися в колонії. Я роблю ремонт для інвалідів в цьому бараку. Для них улучшені умови, так. Все це на волонтерських засадах, а заробляють копійку засуджені і тільки за бажанням у швейному цеху. Обов'язкове працевлаштування тільки для тих, хто має заборгованість за виконавчими провадженнями. У Анатолія це 2 покарання у вигляді позбавлення волі. Потрапив до колонії за крадіжку мобільного телефона. 5 років суд дав йому на те, аби чоловік замислився над тим, як жив раніше. Морально тяжко всім, хто осуджений, хто відбуває наказання. По-своєму, у кожного тягар свої. Ну, звісно, буде тяжко, але такі умови вони улучшають тягар. В колонії є своя капличка, також бібліотека, літня естрада та комп'ютерний клас. Закон дозволяє засудженим за певних умов спілкуватися зі своїми рідними по скайпу. Є і своя кімната психологічного розвантаження. Співробітники закладу кажуть, це важливо, аби зняти зайву напругу, яка тут відчувається постійно. В тому числі через значну кількість конвоїрів. Харчування організоване за нормами, які затверджені для подібних установ. У великі свята тут готують фірмову страву. Печіння по-домашньому – це взагалі улюблена страва наших засуджених. Це картопля обсмажується, потім протушується з м'ясом, з яловичиною. А зараз у нас, наприклад, яловичина, блоки знежеловані, тобто взагалі без кісті. Це сьогоднішній обід для засуджених. Сподіваюся, що це не красива картинка для телебачення. До речі, один обід у колонії обходиться у 40-50 гривень. Колонія у День відкритих дверей організувала для декого засуджених позачергову можливість побачитися з рідними. Серед позитивних моментів – епізод з пропозиції руки та серця одного засуджених до своєї дівчини. Посмотреть, як тут умови проживання, питання, ну, взагалі перебування. Перші враження ваші? Навіть не дуже погані, навіть хороші, краще, ніж очікувалося навіть. Завдання нашої знімальної групи – показати, як усе є, без спроб романтизувати перебування засуджених у цій колонії. Ми зайшли і вийшли, а люди тут перебувають роками, без рідних, дітей і друзів. Причини зрозумілі – це покарання. Перебування тут психологічно важке, і не кожен може його витримати без наслідків. Навіть при тому, що адміністрація колонії створила прийнятні умови для того, аби людина перевиховалась. Та найголовніше, чого тут не відчувається, так це запаху свободи. А це без сумнів. Дорогий привілей життя. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.